Слава Україні! Розпочалася 489-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. У напрямках Новодарівка-Приютне та Новоданилівка-Роботине мали успіх. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупаційні війська зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Українські воїни вели наступальні дії на Бахмутському напрямку, у районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Іванівське, Курдюмівка, Північне мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по території України, зокрема і трьома зенітними керованими ракетами із С-300. Силами та засобами протиповітряної оборони було знищено дві крилаті ракети «Калібр» та сім ударних БПЛА типу «Шахед». Крім того, противник атакував з північного напрямку чотирма безпілотними літальними апаратами не встановленого типу, ймовірно ударні. Усі дрони знищено. Також протягом доби ворог завдав 45 авіаційних ударів та здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось 38 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Гірськ Чернігівської області, Середина Буда, Сорокине, Кореньок, Ходине, Стукалівка, Юнаківка, Локня Сумської області, а також Уди, Червона Зоря, Одноробівка, Ветеринарне, Гоптівка, Стрілеча, Пильна, Козача Лопань, Мороховець, Лук'янці, Ізбицьке, Плетенівка, Огірцеве, Волохівка, Бударки, Землянки, Чугунівка та Одрадне на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Стельмахівки. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаударів в районах Білогорівки Луганської області та Веселого, Спірного і Роздолівки на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Білогорівка Луганської області та Торське, Серебрянка, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Богданівки. Завдав авіаударів в районах Сергіївки, Солидара та Білої Гори. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Васюківка, Маркове, Хромове, Часів'яр, Іванівське, Озарянівка та Південне Донецької області. На Авдіївському напрямку окупанти здійснили безуспішні наступальні дії в напрямку Первомайського. Завдали авіаційних ударів в районах Авдіївки та Сєвєрного. Здійснили артилерійські обстріли населених пунктів Суха Балка, Авдіївка, Орлівка, Водяне, Карлівка, Невельське, Олександропіль, Валентинівка, Керамік, Степове та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі Мар'їнки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару біля Красногорівки. В той же час здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку підрозділи Сил оборони звільнили село Рівнопіль Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Причистівки, Благодатного і Макарівки. Здійснив обстріли населених пунктів Іллінка, Парасковівка, Новомихайлівка, Вугледар, Причистівка, Сторожеве, Єлизаветівка, Богоявленка, Вугледар, Золота Нива, Макарівка, Новосілка, Новопіль та Зелене Поле Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Левадного та Олешок. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Темирівка, Новодарівка, Левадне, Ольгівське, Малинівка, Запоріжжя, Червоне,
Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Мала Токмачка, Оріхів, Щербаки, П'ятихатки, Лобкове Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Дутчани, Ольгівка, Республіканець, Львове, Тягинка, Бургунка, Качкарівка, Миколаївка, Зміївка, Антонівка, Наддніпрянське, Молодіжне, Інженерне, Зеленівка, Херсон, Білозерка, Берегове, Дніпровське, Ромашкове і Чарівне Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. У населеному пункті Привілля Луганської області загарбники посилюють контррозвідувальний режим, передусім на виявлення серед місцевого населення інформаторів Збройних сил України. Протягом тижня так званий мер Привілля Дудник особисто пересувався вулицями на обладнаному гучномовцем автомобілі, погрожував та забороняв місцевим мешканцям спілкування з особами, які перебувають на підконтрольній Україні території. Також ця особа погрожувала місцевим жителям адміністративною відповідальністю за такі дії. Для жінок – арешт до 15 діб, для чоловіків – арешт до 30 діб з вилученням майна та засобів зв'язку. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, 12 артилерійських підрозділів ворога на вогневих позиціях, один район зосередження противника, 2 склади боєприпасів та 3 інших важливих цілі ворога. Загалом, минулої доби наші воїни ліквідували 590 російських окупантів, також ворог втратив 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 28 артсистем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 21 автомобіль та 6 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!